Чорноморець проти київського «Динамо» на виїзді. Матч, то взагалі, він був би цікавим, навіть якщо б просто всередині тура стояв, а тим паче, якщо тут команда, одна з них, вийде до фіналу. Ми продовжуємо постійно говорити про те, що «Динамо» фаворит в таких протистояннях. Ми дивимося на склад, але забуваємо про гру. Команда в цьому сезоні ні в кого з прямих конкурентів не виграла. За великим рахунком вони вже перестали бути конкурентом для «Динамо», тому що «Динамо» опустилося на четверту сходинку. Вигравали у «Металіста», таке було, а окрім цього навіть з «Чорноморцем» були проблеми. Тому, залишаючись фаворитом, київське «Динамо», не вірю, що переможе з великою перевагою, і цілком можу повірити в те, що «Чорноморець» зможе пройти далі. Ось чи виграти, чи це трапиться там, наприклад, в екстратаймах, серія пенальті. Але чомусь здається, що тут шансів якраз у «Чорноморця» не менше в цьому протистоянні. Був спад у команди Григорчука на початку, коли розбіглися легіонери, залишився Матус. Заблукав, мабуть, хотів бігти, потім куди бігти, не знаю. І вони призвичайлися грати навіть з нинішнім складом. Складом, який став суттєво слабшим. Ця команда, я думаю, що мені б хотілося, принаймні, бачити її у фіналі. Вона не є фаворитом протистояння, але не є її аутсайдером. Якщо в «Чорноморці» зараз грає Дольф Тейку. А Дольф Тейку, який є прекрасним атлетом, спортсменом. Але коли дивишся на його позиційну гру, то він, безумовно, має виступати в якихось комічних передачах. Він має просто розважати цим публіку. І навіть він, цей реальний клоун від футболу, він сьогодні допомагає команді. Чому б тоді їй не симпатизувати? Вони можуть зібрати команду навіть з таких саме персонажів. Не футболістів, а персонажів.